Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш ютуб-канал та сторінку мережі Facebook. І далі коротко про основні теми випуску. Вичакові співробітники Служби безпеки України припинили діяльність агентурної мережі, яка працювала на розвідку Російської Федерації. В Миколаєві закінчили реконструкцію сімейної амбулаторії номер 4. Будівельні роботи тривали майже 3 роки. Відсьогодні в усіх школах та садочках Миколаєва стартував всеукраїнський проєкт «Шкільний офіцер поліції». Тож про ці та інші події більш докладно. В Очакові співробітники Служби безпеки України припинили діяльність агентурної мережі, яка працювала на розвідку Російської Федерації. Про це на брифінгу повідомив представник департаменту контррозвідки СБУ Володимир Настюк. Черговим результатом цієї роботи стало викриття та припинення протиправної діяльності агентурної мережі російської воєнної розвідки на території Миколаївської області. Операція була проведена під процесуальним керівництвом Головної військової прокуратури. Зокрема, 20 грудня цього року було затримано її керівника, громадянина України 1961 року народження, капітана першого рангу Збройних сил України у запасі, який також має російське громадянство. Встановлено, що він був завербований кадровим співробітником Головного управління Генштабу ЗСРФ у місті Севастополь та неодноразово виїжджав до анексованого Криму для проведення агентурних зустрічей. За завданням російської спецслужби, колишній старший морський офіцер та його посібники здійснювали збір і передачу інформації з обмеженим доступом про функціонування підрозділів військових на території Очаківського гарнізону Миколаївської області, а також їх залучення до проведення операції об'єднаних сил на території на сході України. Останнє завдання від російських кураторів полягало у створенні та подальшому керівництві на території Очаківського району підпілля для проведення різного роду заходів з дестабілізації ситуації у регіоні. За місцем проживання чоловіка правоохоронці вилучили засоби зв'язку з російськими розвідниками, комп'ютерну техніку, електронні накопичувачі інформації, на яких обробляли зібрані відомості, а також секретні документальні матеріали. З 2014 року був завербований в обмін на предоставлений мені російський паспорт. Я перевищив міру допустимого, визнаю свою провину і буду співпрацювати зі слідством. На даний час громадянину України оголошено підозру про скоєння злочину, передбаченого частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада» та обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою терміном на 2 місяці. Тривають оперативно-слідчі дії. Стосовно інших членів мережі будуть прийняті окремі процесуальні рішення. І до інших подій. Координатор громадського спостереження за виборами від мережі «Опора» Дмитро Баштовий оприлюднив результати моніторингу щодо дочасної активності потенційних учасників президентських виборів 2019 року в Миколаївській області. Аналізували діяльність політичних сил протягом останніх 3 місяців. За цей час у нашій області різні фірми піару застосували 20 потенційних кандидатів у президенти. Команда і потенційний кандидат Порошенка, Тарута, Садовий, Тимошенко і Ляшко. Це 5 кандидатів, які на регіональному рівні найактивніше все проявили, найактивніше працювали в період дочасної агітації. Вони повністю використовували практично всі публічні форми активності. Це і зовнішня агітація усіх. Це інформування через ЗМІ, тобто комунікація через ЗМІ, це розповсюдження політичної реклами, тобто розповсюдження друкованої агітаційної продукції, навіть може не агітаційної, а взагалі просто політичної продукції. Нагадаємо, офіційно виборча кампанія розпочнеться 31 грудня після офіційної реєстрації всіх кандидатів у президенти. Дочасні випадки агітації за представників політичних сил не переслідуються законом. І в Миколаєві закінчили реконструкцію сімейної амбулаторії номер 4. Будівельні роботи тривали майже 3 роки. 10 мільйонів 90 тисяч гривень. У таку суму обійшовся відремонтований медичний заклад міському бюджету.
Чкалова, 93. Від сьогодні 18 тисяч городян зможуть отримувати тут медичні послуги. Я обслужувалась в третій поліклініці. Я обслуговувалась в третій поліклініці. Географічно я близько. Якщо раніше я могла подумати йти, не йти, ось, а зараз тут все поруч. Тим паче в нас дуже гарний сімейний лікар. Помимо прийому сімейних лікарів та педіатрів, тут будуть проходити, тут у нас буде працювати кабінет профілактичних щеплень, де будуть отримувати щеплення дитяче та доросле населення згідно календаря щеплень. Тут буде функціонувати кабінет оглядовий кабінет для жіночого населення. Тут буде працювати у нас фізіотерапевтичний кабінет, де будуть призначати сімейні лікарі процедури фізіотерапевтичного профілю і будуть отримувати лікування. Поки заклад ремонтували, пацієнти отримували медичні послуги у центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 3, який знаходиться на вулиці Шосейній. Тепер сімейні лікарі та інший персонал працюватимуть у відремонтованому приміщенні. Тут існує електронна черга пацієнтів, відпрацьовані весь набір приміщень, який необхідний для надання первинної медико-санітарної допомоги населенню. Обслуговувати ця амбулаторія буде близько 18 тисяч населення мікрорайону, яке проживає поряд. Враховуючи довгостроковість ремонтних робіт, підряднику заплатять майже вдвічі більше від запланованого. Цьогоріч це друга відкрита сімейна амбулаторія. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І від сьогодні в усіх школах та садочках Миколаєва стартував всеукраїнський проєкт «Шкільний офіцер поліції». У Київській загальноосвітній школі номер 51 відбулось відкриття. Запросили всіх 4 шкільних офіцерів поліції. Серед них Юлія Рябокінь. Розповідає, цей проєкт допоможе дітям зрозуміти, що поліцейські допоможуть у будь-якій ситуації. Модель «Шкільний офіцер поліції» є однією з прикладів ефективної співпраці поліції і громади. Для того, щоб створити безпечне середовище серед учнів навчальних закладів. Ми також будемо проводити різноманітні лекції, профілактичні бесіди. Навіть дуже велика кількість цих тем. Це все буде проходити в ігровій формі, з завданнями, все буде в інтерактивній такій програмі, інтерактивній програмі. Для того, щоб всі розуміли, що поліція – це не каральний орган, це є друзі, допомога, наставники. Всі шкільні офіцери поліції проходять спеціальну підготовку, підвищують рівень кваліфікації, а також мають навички психологів. Адже спілкування з дітьми у них в пріоритеті. Протягом 2 років ми працювали над проєктом «Шкільний офіцер поліції». В даному моменті до Нового року буде запущено майже по всій Україні, там, де є патрульна поліція, буде шкільний офіцер поліції. В місті Миколаєві буде працювати 4 шкільних офіцера поліції, які будуть закріплені за районами, будуть працювати з дитсадків, навчальних закладів, школ, вищих навчальних закладів, а також навіть в автошколах. Буде затверджено певний план заходів, який буде потім доведено до відома кожному директору в школах, кожному ліцею. Йде, буде такий певний розпорядок, коли будуть навідуватися шкільні офіцери поліції, будуть також позапланово приходити на будь-які там свята, можливо, спілкуватись додатково, будуть спілкуватись з батьками на будь-яких там батьківських зборах. І, можливо, якщо цікаве будь-якого батька певна інформація щодо дитини або щодо певної події, то будуть давати кваліфіковану відповідь. 15-річний Дмитро Дрюк навчається у 9 класі Миколаївської загальноосвітньої школи номер 51. Говорить, такий проект важливий для дітей. Я надіюсь, діти зрозуміють, що поліцейських не треба боятися, їм можна довіряти, вони добрі люди, які допоможуть у скрутну хвилину. Співробітники говорять, хочуть збільшити відділ до 10 чоловік, аби додатково виїжджати в область. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
І сьогодні у Миколаєві нагородили спортивних журналістів. За підсумками 15-го конкурсу «Миколаївщина Олімпійська 2018» та першого етапу конкурсу «Україна Олімпійська 2018» члени журі визначили видання та журналістів, які найкраще висвітлювали спортивне життя Миколаївщини. Нагороди отримали газета «Ніколаївські новості», інтернет-видання «Інше ТВ», а також Миколаївська філія Національної суспільної телерадіокомпанії України. Хочу сказати вам найтепліші слова подячності за вашу роботу, адже ми, представники галузі фізичної культури і спорту, дуже вдячні вам за те, що ви висвітлюєте нашу, скажімо так, нелегку працю, наші здобутки в галузі спорту і самі власним прикладом сприяєте популяризації розвитку масового спорту, так і спорту вищих досягнень у нас на Миколаївщині. І на цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 20:40, тож не пропустіть і до зустрічі в ефірі.